американського производства М119. От вона така невеличка, і незважаючи на свій невеличкий калібр, да, от вроді 105, вроді, ну, кажеться, куди він там, він не такий здоровий. Ну, вона дуже гарно виконує свої дії. Вона доволі точна. Можна ціляти точно в ціль і практично вже без тих коректировок, як обично буває. Ну, навіть на тих 10 кілометрів бувало таке, що попадали точно в ціль. Не один раз. Гармата! Постріл! Гармата! Постріл! Саме таке основне, мабуть, це то, коли відбивали саму Бахмутську дорогу, як на неї говорили, дорога житті. Саме інтенсивна робота в нас була там. Чуть ли не жили ми біля неї, тому що треба було працювати. Піхота нас потребувала, і нам потрібно було працювати 24/7. От коли інтенсивна стрільба, да, воно трошки важко, тому що не вспіваєш наводитися, вже дають команду, що потрібно стріляти, тому що, ну, там або піхота потребує нашої підтримки, або там є якась техніка, ну, її не можна упустити. Тобто, ну, є інтенсивність, то що треба поскорше робити. Так, да, тоді трошки воно, звісно, важкувато, але все терпімо і, ну, все залежить від цілі. Може бути таке, що нам дають ціль і ми чекаємо на команду вогонь. Може бути це зайняти 2 хвилини, це може зайняти 5 хвилин, це може зайняти 30 секунд. Звісно, страшно, коли воно летить в обратну сторону. Ну, тут не без цього. Коли працює контрбатарея, вони, ну, чуть ли не до метра, вони знають, звідки вона летить. Во-перше, що видно, во-вторых, що чутно. Якщо вже по нам ведеться вогонь, то потрібно маскувати, щоб коли буде летіти дрон чи безпілотник, щоб він не побачив гармату. Люди в нас всі мотивовані. Ну, я дуже радий, що в мене такий розрахунок, з яким мені доводиться працювати. Ну, от вони кажуть, давай будемо стріляти, знайдіть нам ціль, ми хочемо працювати. Тобто, ну, люди дійсно мотивовані, вони хочуть чим поскоріше це все діло, щоб вибити ворога з нашого краю. І люди дуже до цього відносяться. Звісно, хочеться, щоб вже воно поскоріше все це закінчилося, війна, хочеться вже вигнати їх. Нам не треба туди йти, нам їх вигнати з нашої землі і жити спокійно. Все. І зробити так, щоб вони поняли, що більше сюди нема смисла йти.